Сьогодні в програмі Львівську школу 55 об'єднали із вечірньою 19-ю. Жодних змін для тих учнів, які навчаються або в 55-й школі, або в 19-й на сьогоднішній день не передбачається. Львівська майстриня відтворює давні сорочки. Це була моя випускна сорочка на випускний вечір. Нормальні люди привозили сукні з Канади, а я вишивала сорочку. У Львові триває чемпіонат з бодібілдингу. Щодо рівня учасників, то, як на мене, то цьогоріч якісніший склад учасників. Дев'ятнадцята на годинниках. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. У Львові хочуть реорганізувати обласний психоневрологічний диспансер. Як сказала директор обласного департаменту охорони здоров'я Ірина Микичак, такі зміни передбачені реформою медицини. Медзаклад складається з трьох корпусів, які вивільнять, а більшість персоналу приєднають до обласної психіатричної лікарні, що на вулиці Кульпарківській. З двох медзакладів сформулюють один, яким керуватиме єдиний директор. Працівники диспансеру такі зміни не підтримують. Загалом на обліку у цій лікарні перебувають понад 14 тисяч хворих. Тут для пацієнтів навіть облаштували спеціальні кімнати, де вони мають змогу малювати, займатися рукоділлям, переглядати фільми та творчо розвиватися. Ірина лікується у цьому диспансері вже 8 років. Каже, завдяки місцевим лікарям стала на ноги після важкої хвороби, через яку отримала третю групу інвалідності. Якщо такий заклад, як цей, буде припинено його існування, це не просто буде прикро, це, можна сказати, буде трагедія для багатьох пацієнтів, тому що я познайомилась тут з багатьма людьми, які реально розповідали свої життєві історії і яким реально допомогло безпосередньо лікування в цьому закладі. А це місцевий психіатр Світлана Кужелєва. У диспансері вона працює майже 50 років. Наразі лікує близько 800 людей. Каже, її досвід та професійні навички значно більші, аніж у молодих лікарів. Я працювала довший час в дитячій психіатрії. І я знаю наших хворих не тільки от так на сьогоднішній день. Я знаю і їх з малого возрасту, з підліткового і вже з дорослого. І тому той контакт, який ми виробили, це не дається роками. Проте невдовзі Світлана та її колеги пенсійного віку можуть втратити роботу. В процесі реорганізації практично більшість працівників буде працевлаштовано в обласну психіатричну лікарню. Єдине буде застереження до адміністративно-господарського персоналу, тому що немає сенсу дублювати адміністративні структури. І, звичайно, ті працівники, які є глибоко пенсійного віку, вони також не будуть працевлаштовані в обласну лікарню. Головний лікар диспансеру каже, чиновники персонал про зміни не попередили і вважає, що цим порушили права медиків. Найбільше обурення викликає те, що це все кулуарно діється, поза плечима колективу. Ми якби розуміємо, що власник має право розпоряджатися своїм майном, але майно – це майно, а люди – це люди. Завідувач стаціонарним відділенням диспансеру Ростислав Григул вважає, об'єднання двох медзакладів у один зашкодить системі психіатричної медицини. Концепція, затверджена урядом, концепція підтримки розвитку психічного здоров'я 2030 передбачає створення національної служби психічного здоров'я. І це є дуже розумний крок, якщо б дійсно була така служба створена, яка б курувала всю психіатричну роботу в Україні. Натомість в Україні це робиться трохи так з перекосами. Це робиться з тою метою, щоб пацієнти, які мають проблеми з психічним здоров'ям, могли отримувати якісну, кваліфіковану допомогу відповідно до сучасних стандартів. Під час сесії Львівської обласної ради працівники диспансеру влаштували пікет проти реорганізації. На цьому, кажуть, не зупиняться і в разі потреби поїдуть захищати свої інтереси до Верховної Ради. Руслан Шклярук, Тарас Фомін, новини. Львівську школу номер 55 об'єднали із вечірньою 19-ю школою. В останній навчаються ув'язнені. Таке рішення прийняли на сесії Львівської міської ради. Чи варто хвилюватися батькам та як відбуватиметься навчальний процес, з'ясовувала Олена Данило. Син Зоряни Дибовської навчається в другому класі 55-ї школи. Про те, що до їхнього навчального закладу вирішили приєднати учнів іншої школи, які є ув'язненими, дізналася нещодавно. Я вчора дізналася від мами з батьківського комітету.
І ну, мене це, наприклад, особисто дуже налякало, тому що у мене постає питання, можливо, я буду забирати свою дитину зі школи. Хоч львівські ув'язнені раніше офіційно навчалися у 19-й вечірній школі, однак власне заняття викладачі проводили вже на територію колонії, де й відбувають покарання учні. Середню освіту у львівських в'язницях здобуває майже 150 людей. Усі вони різного віку. Вони навчаються в даній школі, яка називається вечірня змінна загальноосвітня середня школа. Номер 19. Тобто вони навчаються у спеціально обладнаних кабінетах. На сьогоднішній день у нас є 5 обладнаних профільних кабінетів. Зоряна Довганик, начальник міського управління освіти, пояснює, 19-ту та 55-ту школу об'єднують лише на папері. Жодних змін для тих учнів, які навчаються або в 55-й школі, або в 19-й, на сьогоднішній день не передбачається. Ті учні, які навчалися в 19-й вечірній, вони будуть там і навчатися, тому що це люди, які перебувають в місцях позбавлення волі. Для учнів 55-ї школи також жодної різниці немає. Єдине, що зміниться, вчителі, які викладають в колоніях, тепер офіційно стануть викладачами 55-ї школи. Обов'язків додасться і директору закладу. Час від часу я повинен силу своїх функціональних обов'язків, щоб дістатися, їздити туди, дивитися, як проводяться навчальні заняття, як ведеться документація. Зрозуміло, що я несу за це, буду нести це відповідальність. Із нового навчального року ці школи з документами стануть однією, однак навчання відбуватиметься у різних приміщеннях. Олена Данила, Володимир Стадник. Новини. Травня в Україні святкували День вишиванки. Це свято щороку відзначають у 3-4 травня. У вишиванки з самого ранку одягнули статуї 4 міських фонтанів, що на площі Ринок – Нептуна, Амфітріти, Діани і Адоніса. Також з нагоди Дня вишиванки у місті співали гімн України. Свято розуміння того, що ти українка. Це момент єднання української нації, коли, можливо, день, коли ми насправді усвідомлюємо свою культуру, свою приналежність до нації, якесь єднання відчувається. Вперше цьогоріч провели акцію «Рушник єдності». Для цього фасад Львівської облдержадміністрації прикрасили вишитими рушниками. Кожен із них відображає характерний орнамент одного із 20 районів області. Ну, практично кожному рушнику більше десятка років, 20-30 років. Ми попросили районні державні адміністрації, щоб вони знайшли найстаріший, найкрасивіший рушник в регіоні, в їхньому районі, і вони відповідно подали нам такі прекрасні рушники. А вже о 12-й у вишиті сорочки розпочали одягати левів-охоронців міської ратуші. Зелений колір – це символ життя, символ весни, пробудження зі сну. Так? Такий узор, такий ми обрали, тому що він символізує родючість, зокрема, такі геометричні зображення, так? Родючість землі, і крапки в ньому символізують сонце. Далі історія жінки, яка відтворює старовинні вишиті сорочки. Це львів'янка Христина Дух-Зафійовська. Займається цим вже майже 20 років, працює у різноманітних техніках. Як відновлюють традиції у Львові, бачили наші кореспонденти. Христина Дух-Зафійовська вишиванки не колекціонує. Усі сорочки в домі створені власними руками. У сім'ї жінки одягати їх на свята – традиція. Навчила цьому ремеслу Христину бабуся. Це була моя випускна сорочка. На випускний вечір нормальні люди привозили сукні з Канади, а я вишивала сорочку. І от вона була вишита з книжки 63-го року, друку, там була схема, я лише підібрала колір. Зараз Христина за схемами вже не вишиває, а відшиває старовинні сорочки. Відтворює вишивку або з оригіналу, або з фотографій. Жінка каже, в давніх узорах часто знаходить помилки, а от найважче в цій роботі – підібрати полотно та відтінок. Дуже часто в старих сорочках попадаються такі смішні варіанти, коли один рукав вишитий одним кольором, другим всі страшно там шукають глибокий зміст, що, напевно, то від вроків, то там ще від чогось.
правда було все дуже примітивно, бо в неї просто закінчились ті кольори. Тому я стараюсь все ж таки відтворити старі кольори і лише новими нитками, правильно їх добрати, щоб ця гама була природня. На одну вишиванку в Христини в середньому йде півроку. Вишиває вона по 3 години на день. Має майстриня й улюблені сорочки, одна з них буковинська. Сорочка, яку я вишивала, це є буковинська сорочка, яку я вишивала, коли була вагітна донькою. І вона дійсно є її сорочка. Тобто вона в ній ходить, це її улюблена сорочка, і в мене табу на повторення цієї сорочки. Із проханням відтворити бабусині сорочки до Христини звертаються друзі. Часто такі замовлення приходять із-за кордону, однак майстриня зізнається, точно скопіювати вишиванку неможливо. Олена Данило, Роман Гудь, новини. Цього тижня в Україні вшанували жертв депортації кримських татар. Тоді, у 1944 році, за наказом Йосипа Сталіна, підрозділи НКВС силою виселили майже 200 тисяч кримських татар з власної батьківщини. Половина з них загинули. Офіційною підставою для сталінської депортації стала постанова, в якій кримських татар звинуватили у начебто масовій зраді. Переважно депортованих направляли до Казахстану та Сибіру. Повернутися додому кримським татарам вдалося лише наприкінці 80-х років. Як у Львові згадували ці трагічні події, розкаже Анастасія Бахур. У Львові вшанували 74-ту річницю депортації кримсько-татарського народу з Криму. У місті відбулась акція «Запали вогник у своєму серці». Депортація триває. На жаль, на 70-ті роковини у 2014 році відбулось чергове захоплення Криму. Депортація змінила свою форму. Як правильно зараз говорять спеціалісти, депортація стала гібридною, як і війна в країні. Учасники акції зі свічок зобразили Кримський півострів з числом 74, а також український тризуб і кримсько-татарський герб Тамгу. Цією акцією ми хочемо, аби наше молоде покоління, наші діти пам'ятали та не забували. Це трагедія велика, тому що майже половина під час депортації, яка тривала так протягом місяця, загинула в поїздах через голод, через хвороби різні. І ми сьогодні просто шановуємо пам'ять тих людей, які загинули. Це наша історія, це життя моєї бабусі і дідуся, тому потрібно запам'ятати. Сталінська депортація кримських татар у 1944 році забрала життя майже половини корінного народу Криму. Розалія Насибова згадує, тоді усю її родину депортували з рідного півострова. Мою родину по лінії і матері, і батька було депортовано у 1944 році, як і весь кримсько-татарський народ. Це були в основному старі діти, які не могли служити на той час радянській армії. Їх, відповідно, не було кому захистити і не були в паніці, вони не знали, що будуть з ними робити далі. Відповідно, вони не брали ніяких речей, їм ніхто не повідомляв, які умови їх везуть. Також 18 травня у Львові відбувся траурний мітинг до 74-ї річниці депортації кримських татар. Цю дату треба пам'ятати всім, тому що історія кримсько-татарського народу, історія українського народу, вона нерозривно пов'язана. І, на жаль, ми переживали трагічні сторінки історії спільно, разом. І сьогодні так само переживаємо і трагедія окупації Криму, і окупації східних областей України – це теж наша спільна трагедія. Анастасія Бахур, Лілія Гончарук, Роман Гнатишин. Новини. Спецпідрозділ «КОРД» отримав 7 кінологів у 6 областях країни. Навчали спецпризначенців у кінологічному центрі Львівського прикордонного загону, що у Великих Мостах. Кожен прибув на навчання з власною собакою. За словами заступника начальника департаменту «КОРД» Івана Худоби, раніше штурмові підрозділи власних кінологів не мали. Олександр вже 2 роки служить у Дніпропетровському підрозділі «КОРД». Свою бельгійську вівчарку на прізвисько Плейт взяв щеням 4 роки тому у Криму, де служив у спецпідрозділі «Альфа». Пройти кінологічне навчання вирішив, аби тренувати штурмових собак вже у Дніпрі. Враження у мене позитивні. Тут хороші викладачі та інструктори. Багато корисної інформації для себе взяв, відкрив багато нового. В основному працювали по затриманню злочинця у лісі, в приміщенні та автомобілі.
Собаки треновані вже, можна сказати, на 100%. Тренувані вже, можна сказати, на повний 100%. Всі стоять! Стоять! Михайло служить кінологом у Львівському прикордонному загоні. Під час практичних навчань виконує роль злочинця, якого собака мусить знешкодити. Є така ситуація, може, якщо я неправильно прийму собаку, то я можу її хребет сламати, зуби повиривати. Типа, головне м'яко приймати, щоб не завдати ні собі шкоди, ні собаці. Заступник начальника департаменту КОРД розповідає, що ж робитимуть спецпризначенці, які пройшли кінологічні навчання. Основні задачі, які стоять перед кінологами та службовими собаками, це затримання озброєних злочинців, тобто на місці. Це співробітники, які будуть виконувати службові обов'язки по затриманню злочинців. І звичайно, що вони будуть на місці тренуватися, тому що навики як і кінолога, так же і службової собаки, вони повинні постійно відпрацьовуватися. Після завершення навчань кожному силовикові видали сертифікати про здобуття кінологічної підготовки та підготовку службової собаки. У майбутньому до Львівського прикордонного загону на кінологічні навчання прибуватимуть спецпризначенці з собаками з усіх областей України. Руслан Шклярук, Анатолій Киричук. Новини. На Цунівському аеродромі триває пластунське свято весни. Цьогоріч табір об'єднав понад 1000 пластунів з усієї Львівщини. Це своєрідне посвято у таборове життя найменших вихованців. Як змагаються пластуни та як зустрічають весну, бачили наші кореспонденти. Прозір, Ярославне, в чотирилаві переді мною збірка. Прямо глянь. Спочинь. Поряд пластунська строєва підготовка – одне із змагань між куреннями. Цього року на свято весни приїхало 33 осередки. Кожного року табір є тематичним. Цього року нашою легендою є, ми це називаємо, морське пластування. Тобто кожен курінь, який до нас приїхав, є нібито екіпажем окремого корабля, який має свого капітана. Тому пластуни, відповідно, повинні й облаштувати територію свого осередку. Корабель біля наметів – мета вихованців п'ятого куреню. Поміж них 12-річний Степан – хлопець у таборі вперше. Ми зараз робимо басейн, в якому буде лежати човен, а з іншого боку будуть стояти люди, які будуть тягнути, до човна буде... Ні, до човна буде канат прив'язаний, ми будемо тягнути, а ще буде на тому човні буде, буде одна людина сидіти і буде тими гребами гребти. Ще одна особливість табору – польова кухня. Кожен курінь готує окремо, це також частина змагання. Головна на кухні восьмого куреня – Христя Косаршин. Дівчина відвідує табір вже п'ятий рік поспіль. У нас сьогодні на обід овочева зупа і гречка з курячим м'ясом. У нас зараз в курені на святі весни приїхало 50 людей. Достатньо треба зробити. Пластунське свято весни традиційно відбувається неподалік Львова вже понад 20 років. Цьогоріч збір триватиме 3 дні. Олена Данило, Роман Гудь. Новини. У Львові відзначили Міжнародний день музеїв. В межах цієї дати у музеях відбувались різноманітні безкоштовні атракції. Триватимуть такі акції до кінця травня. У музеї «Арсенал» презентували екскурсію для незрячих дітей, а у Домі Франка – театралізовану екскурсію. Тему продовжить Іван Кадусько. У 1556 роках я будів будівля для зберігання зброї. Арсенал наразі єдиний у Львові музей, доступний для незрячих людей. Першими на екскурсію запросили дітей, які мають проблеми із зором. Спочатку всім роздали аудіогіди і навчили ними користуватися. Всі мають в руках аудіогіди. Внизу є кнопочка, підписана цифрою «Ді», літерою «Ді». Ми розробили на аудіогідах запис аудіодескрипції такого опису для людини, котра не бачить, більш широкого, більш зрозумілого для тої людини, яка потребує прослухати ту інформацію, яку не завжди на слух вона може завжди запам'ятати. Потім маленькі відвідувачі могли спробувати експонати на дотик. У нас дві команди. Одна команда обстежує собі цю гарматку, інша обстежує цю гарматку. Діти обстежували військову зброю, лицарські обладунки, а частину речей навіть приміряли на себе. Зараз.
сподобались, було дуже цікаво, а запам'яталось найбільше ці гармати із бомбами і ще там, де дівали обладунки лицарів. У планах також є зробити цей музей ще доступнішим, каже Оксана Потимко. До ідеалу ще, звичайно, далеко, бо ми б хотіли ще і звуковий маячок встановити, так, і зробити напрямні доріжки, але я думаю, що з часом виграється якийсь грант, так, чи може підтримує місцеві органи самоврядування, і ми зробимо доведемо цю доступність до ідеалу. Але зараз вже музей є доступним для незрячих людей. А у музеї Івана Франка для відвідувачів підготували театралізовану екскурсію. Всіх гостей на порозі зустрічало подружжя Франків. Ми з Ольгою щиро раді вітати вас у нашій хаті. Напевно, вас цікавить, як ми тут з Ольгою живемо, як живуть з нами наші діти. І, напевно, вам цікава історія будівництва нашого будинку. Я деякий час працював охоронцем в цій хаті, і я тут деякий час жив. І, звісно, що я відчував отой дух франковий у цій хаті. Господиня будинку розповідала рецепти фірмових страв та показувала особливий для їхньої сім'ї посуд. Іване, ну посунься, я хочу дістати. Ой, прошу, прошу. Вже знову зачитався. Хочу ще показати вам ось такі речі, зокрема форми для випікання фасон і кексів. Творчістю і життям Івана Франка я почала цікавитися, коли вступила в аспірантуру. А коли прийшла працювати в музей, то почала вивчати вже побут родини Франків, їхні сімейні звичаї, як вони жили, чим вони жили, чим цікавилися, і для мене це було дуже цікаво. Гості побували у кабінеті, вітальні та навіть спальній кімнаті будинку. Це дуже цікава задумка, я вважаю, взагалі для музейників, тому що справді відвідувачі мають можливість наживо почути історію, так би мовити, з перших вуст. А Франко здивував мене особисто тим, що якоюсь незвичайною подібністю. Таке враження, що він ніби Франків родич. Сюди мене приводила моя бабця, дружина Петра Франка Ольга Федорівна. Я пам'ятаю кожен кустик, який ще колись виростав, і кожне дерево, і горіхи, і грушки, і багато чого іншого. І тому для мене дуже приємно, що музей, ставши до того всього домом Франка, сюди можна приходити і зустріти не тільки тепло, а й ту дружню ситуацію, в якій перебувала і родина Франків. Ми будемо чекати вас з нетерпінням ще. Дякуємо вам за увагу. Нам дуже хотілося, щоб виник ефект присутності. Присутності от в цьому родинному колі, щоб кожен відвідувач відчув себе гостем франкової оселі. І нам здається, що така екскурсія буде користуватися особливим попитом, вона буде на постійній основі у пропозиціях Дому Франка. Не тільки з нагоди свята, з нагоди Міжнародного дня музеїв, з яким усіх вітаємо сердечно. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Анатолій Киричук. Новини. Бодібілдери та фітнес-атлетки змагаються за право представляти Україну на чемпіонаті світу, який відбудеться у червні в Італії. До Львова приїхали учасники не лише з різних куточків України, а й з Європи. Докладніше про змагання та амбіції спортсменів у сюжеті. Сьогодні Львів приймає відкритий чемпіонат Європи з фітнесу та бодібілдингу. Понад 250 учасників прибули сюди, аби позмагатися за титул найкращого європейського атлета. Нанесення гриму, підкачка та репетиція перед виходом на сцену. Атлети-аматори готуються до боротьби за чемпіонство та здобуття статусу професіонала. Головний приз для переможців – це картка професіонала. Його отримує переможець категорії бікіні і переможець категорії бодібілдингу. Так? Тобто вони зможуть брати участь в професійних турнірах версії WABBA International. Позмагатися з українськими учасниками за звання найкращого атлета в Європі прибули спортсмени з Італії та Греції. Sono 4 anni. Я беру участь в змаганнях вчетверте і вдруге. Ці змагання відбуваються за кордоном. Дуже рада потрапити у Львів. Це дуже гарне місто. Все відбувається дуже емоційно. Рівень змагань та атлетів доволі високий. Кожен хоче зійти на п'єдестал. Бажаю кожному атлету продемонструвати свої найкращі якості та здобути нагороду. Минулорічний чемпіон України Сергій Бурденюк певен, учасники змагань в хорошій формі. Щодо рівня учасників, то, як на мене, то цьогоріч
якісніший склад учасників, якісніший в плані кондиції, форм, рівні. Спортсмени показують дуже хороший рівень. Учасниця з Києва Наталія Бровді в минулому перемагала на чемпіонаті України, який відбувся у Львові. Атлетка сподівається, що місто Лева принесе їй успіх і цього разу. Я вигравала кілька років назад чемпіонат України у Львові. Також у мене було перше місце в категорії місяць 35+. Поки що можу сказати, що все на досить високому рівні, все якби відповідає європейським стандартам, тобто дуже подобається. Потрібно завжди розраховувати на перемогу, тобто повинна бути впевненість, це повинно бути як свято, як такий позитивний настрой повинен бути. Чемпіонат Європи – це шанс для українських атлетів представити свою країну на чемпіонаті світу. Переможці змагань готуватимуться до всесвітнього конкурсу, який відбудеться 16 червня в італійському місті Верона. Ярослав Савиківський, Анатолій Киричук. Новини. 650 літрів бензину та сотні кілометрів і нелегкі погодні умови. Львівські байкери підкорили Африку. 1 травня троє байкерів виїхали зі Львова, встигли проїхати країни Європи та доїхати до Африки. Про подорож на інший материк розпитувала Ліля Гончарук. Проїхали 10 тисяч кілометрів, проїхали 10 країн, і то тривалістю 17 днів. Ми виїхали з України через Польщу, Німеччина, Австрія, Ліхтенштейн, Швейцарія, Франція, Іспанія, Марокко, Бельгія і Нідерланди. Познайомились чоловіки через спільне захоплення. Байк, розповідають, ідея такої подорожі виникла випадково. Вальдемар сказав, що ми в Африку поїдемо. Не знаю, звідки він це взяв. Ну і у нас вже виходу не було. Тобто я складував маршрут на Африку. Марокко саме ближче. У нас мотоцикли для подорожей по асфальту, скажімо так. Тому вибирали Марокко, знаючи, що там дороги більш-менш хороші. Важко знайти людей, які згодяться на далекі такі поїздки. Ну максимум там тисячу кілометрів, півтора. А вони такі, що, скажімо так, їх також цікавить. Дорога на інший материк була нелегкою, розповідають чоловіки. Бували і всякі екстремальні моменти. Наприклад, в перший день я стукнувся і впав, та не розрахував дистанції і, в принципі, з погнутим мотоциклом продовжував дорогу. Все-таки така відстань, то є трохи важко, тому що 10 тисяч кілометрів за 17 днів, то ти вже приростаєш до мотоцикла. Дощовики були нашим практично робочим одягом. День у нас починався з дощу, завершувався дощем. Тому і погода певною мірою скоригувала наші плани, тому що в нас в планах було ще відвідати Португалію і Андору. В Африці дуже дивно реагують. Ми зупинились в селі, там такий базар, ну знаєте, як то така арабська країна. Базари, ну хвилин 5 ми стояли, ще так до нас передивлялися. Ну через 5 хвилин ми побачили, що на наших мотоциклах вже купа людей фотографуються, і ми вирішили, в нас переговорники в шльомах, ми вирішили швидко їхати звідти, тому що ти сильно виділяєшся не від того, що ти там в жилеті байкера, а від того, що у нас лиця зовсім інакші. Країни, в яких бували байкери, позначають на своїх шоломах. Кажуть, вже найближчим часом тут з'являться нові. Як разом їздили, так самі таку придумали собі фішку і, в принципі, будемо доклеювати наступні країни. Ну, десь тут буде Америка, да? Канада. Північна Америка, Південна Америка так, і Австралія. Так, не починайте, вже з Африкою минулий рік сказав. Ліля Гончарук, Роман Гнатишин. Новини. Львів'янка Уляна Оксенюк стала «Місіс Україна 2018». Вона представлятиме Україну на конкурсі «Місіс Всесвіт», який відбудеться в грудні на Філіппінах. «Місіс Україна» – це відкритий світ, це конкурс, участь в якому беруть жінки віком від 25 до 45 років. Учасниці – заміжні, соціально активні, мають хобі, відбулись як особистість. Обов'язковою умовою є також участь у соціальних проєктах та благодійність. Із переможницею цьогорічного конкурсу спілкувалась Ольга Тимофєва. Ця жінка, мама трьох дітей, юрист, власниця ресторану та дизайнер. 34-річна Уляна стала цьогорічною «Місіс Україна. Відкритий світ». Це, скажімо, повноцінний конкурс краси, але тут не йде лише одна з вимог зовнішність жінки. Щоб вона зовнішньо була доглянена. І соціальна активність, і бізнес, і робота, і доброчинність – одна з головних вимог.
Це світлини з конкурсу. У фіналі 8 конкурсанток. Уляна – єдина з Західної України. Ось з короною на голові донька Уляни нагороди жінка показує й нам. Це не я, це переміг Львів. І це для мене, я тим горда. Та найбільшим своїм досягненням жінка вважає свою сім'ю. Найстаршій її доньці – 13 років, наймолодшому сину – 1,5. У мене кожен день він просто розписаний по хвилинах. Чимось жертвувати, поступати. Мені воно все подобається, моя діяльність. Мені приносить це задоволення, і якось це вже є головний стимул. Ну, але пріоритет – це є моя сім'я, мої діти. Я хочу взагалі бути всім подібною на свою маму, бо, на мою думку, це є справжня жінка. Так мусить виглядати, як справжня жінка. І я хочу мати такий самий сильний характер, щоб досягнути все самі, бо, знаєте, це як супергерой, на мою думку. Встигати стільки багато і робити стільки багато – це для мене, ну, я захоплююсь своєю мамою. Уляна – юрист із сімейного права, а ще вони разом із чоловіком створили у Львові ресторан італійської кухні. Тут жінка і діловод, і дизайнер, і керівник. Ми завжди до неї ставимося, як до керівника. І, ну, ми собі, ну, не як до подруги, тобто, але вона завжди до нас більше ставиться до подруг, ніж ми до неї. Просто ми її більше бачимо, як керівника, а вона нас просто так про нас піклується. Вже у грудні Уляна поїде на конкурс «Міс Всесвіт» на Філіппіни. Україна – достойна європейська держава, що ми є одні з найкращих в Європі. Я хочу докласти максимум зусиль, щоб це проявити. Ольга Тимоляк, Роман Гнатишин. Новини. І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Вмикайте новини вже в понеділок вранці о 7:30. Дякую, що з нами. До зустрічі.